Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. І насамкінець про порятунок тварин із Херсона. Факти. Поспілкувалися з очільницею благодійного фонду «12 вартових», яка координувала волонтерську місію спасіння тварин із затопленого міста. Частина врятованих повернулася до господарів, частина знайшла нових. Про щемливі історії і хоробрість людей, які допомагали чотирилапам, Ольга Чайко. Її зняли просто з криші гаража, тобто в неї шансів дістатися суші не може бути, в принципі. Вона зараз гарчить, тому що вона стресована. Оцю собачку зооволонтерка Лала Тарапакіна називає своєю улюбленицею. Коли ми знімаємо сюжет, тваринка майже чиста, але дуже налякана. І ще напередодні вона виглядала ось так. Ложись, саме. Він їсти хоче. Тварин витягали з заляпаних у мазут, поранених, ледь живих. Кожен з нас був на воді і когось витаскував. Це ті люди, які розуміють, що відбувається, які розуміють, куди вони лізуть, які розуміють, які можуть бути наслідки, але вони не можуть це не робити. Лала згадує, майже місяць тому була тут зі стерилізаційною місією. Її волонтери добре знали, де можуть ховатися тварини і як вони поводяться в екстремальних ситуаціях. Та сповінню екстриму додалося. За усіма врятованими тваринами, а це кішки, собаки та навіть кури і качки, спостерігають волонтери у розподільчому центрі. Реєструємо, фотографуємо і шукаємо господарів, тому що тваринки в шоковому стані, плюс обстріли, потоплення, і вони просто можуть, людина евакуюється, вона, тваринка може загубитися. Його організували на місці старого притулку для тварин неподалік Херсона. У місію об'єдналося кілька знаних благодійних фондів: UA Animal, Safe Pets of Ukraine, Patron Pet Center, 12 вартових. Одні забезпечують харчуванням та ліками, інші шукають нових власників. Це пес, я не знаю, як його звати, і він прибився до дівчини. Вона просто завтра їде до Європи, виїжджає. Ну, що таке сонечко? Ось цьому песику поталанило прямо під час нашої зйомки. Поки ми пишемо інтерв'ю, волонтерам дзвонять люди, які його розшукують. Це фото скинули. Да, тільки що. Це, якщо зараз дізнаюсь, може це він. Та таке стається не завжди. Тих, кого відмили та підлікували, волонтери відправляють далі. 6 собак, 7, 8 собак і 9 котів ваших, 2 наших. Сергій потрапив до притулку несподівано, віз гуманітарку для херсонців у Миколаїв та відгукнувся на оголошення допомогти ще й з чотирилапами. Я зрозумів за ці два дні, що це просто бешені ребята, ці собачники і котячники. Вони такі дружні, вони так все організовують. Що на тваринок порахували і зробили їм більш-менш комфортні умови, Сергій везе їх до столиці і зовсім нового життя. Під брендом Херсон можна прилаштувати будь-яку собаку. Просто хочеться взяти всіх собак України, облити їх водою, сказати, що вони з Херсона, і швиденько побігти поприлаштовувати. Будь-яка собака заслуговує на людину. З Херсона Ольга Чайко, Віктор Зеленков та Захар Комах. Факти. ICTV. Єдині новини.